Всім привіт! Ви на каналі Brain.ua. Сьогодні ми розглянемо 10 захоплюючих фактів про котиків. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Коти можуть здаватися трохи інопланетними створіннями, які тисячоліттями живуть поруч із нами, але досі мають свої секрети та показують свою незалежність. У котиків є власна мова. Вони взаємодіють між собою та з людьми за допомогою широкого спектру звуків, включаючи муркотіння, нявкання, шипіння та фиркання. Досі не розгадана таємниця котячого нявкання. У спілкуванні між собою вони не видають жодних звуків. Мурчанням можуть показати, що їм щось подобається. Саме нявкання застосовується лише у спілкуванні з людиною для привернення її уваги. Більшість котів добре реагують на прізвисько та розуміють, коли господар кличе до обіду. Цікаво, що спеціально треновані коти можуть розуміти близько 10-15 команд. Сучасні домашні коти походять від африканських диких котів, яких приручили понад 9 тисяч років тому. Котики чують у діапазоні ширшому, ніж людина чи собака. Котячі вушка постійно перебувають у русі. Навіть якщо тварина спить, його вуха вловлюють найменші шарудіння. Коти мають неймовірні мисливські здібності. Їхні вуха здатні обертатися на 180 градусів, що дозволяє їм чути дичину на великій відстані. Симпатичні вушка – це справжнісінькі радари, що вловлюють навіть нечутні людині шуми. Спрямована до джерела звуку раковина вловлює звукові сигнали та передає їх середньому вуху. Раковина дозволяє посилити сприйняття звуку аж на 20%. Мурчання кішок має прекрасні лікувальні властивості. Котики дивним чином здатні знімати з нас тривогу та стрес. Завдяки цьому у людей приходить до норми тиск, знижується рівень холестерину в крові. Кішка надає позитивний вплив на організм, вона заспокоює. Нервова та серцева системи упорядковуються. Коти – прекрасні цілителі остеохондрозу, радикуліту, артрозу. Представники довгошерстних порід – перська, ангорська, сибірська та інші – допомагають при безсонні, роздратуванні та депресії. Кішка побувала в космосі. Чорно-біла кішка Фелісит є єдиним представником виду, політ якого в космос достовірно підтверджений. Запуск кішки здійснив 18 жовтня 1963 року Французький навчальний та науково-дослідний центр авіаційної медицини. Пам'ятник Фелісит встановлено перед Міжнародним космічним інститутом у Франції. За статистикою, котики є одним із найпопулярніших домашніх улюбленців у світі. Їх тримають мільярди людей, що вражає. Сучасні коти зберегли у собі властивості своїх предків – диких котів. У них дивовижна здатність до полювання та лову дрібної дичини. Зір кішок бінокулярний. Очі великі і дозволяють їм бачити, що діється з боків. Кут огляду складає 287 градусів. Є третя повіка – світла біла плівка в кутку ока, що захищає та зволожує очне яблуко. У будові ока є спеціальна речовина – тапетум, здатна відбивати світло і забезпечує нічний зір. Завдяки цьому здається, що очі кішки у темряві світяться. Коти постійно вилизують свою шерсть. Це зумовлено не тільки охайністю домашнього улюбленця, а й тим, що так вони видаляють із себе чужий запах. Вони мисливці, для них важливо нічим не пахнути. Тому якщо погладити кішку, вона відразу почне злизувати запах ваших рук. У кожного котика свій характер. Вони можуть бути екстравертами чи інтравертами, прив'язаними чи незалежними, що робить їх чудовими компаньйонами для різних людей. Відомі своєю елегантністю та загадковістю, котики залишаються підкорювачами сердець своїх господарів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. У коментарях напишіть, які домашні улюбленці є у вас.